У Куп'янську люди перекривали дорогу через закриття гімназії номер 1. На шляху утворилися затори. За словами учасників пікету, рішення щодо припинення роботи навчального закладу сьогодні ухвалила місцева влада і запропонувала перевести дітей у школу номер 4. Люди ж стверджують, що в ній вже кілька років немає опалення та вважають, що саме в гімназії діти зможуть отримувати якісні знання в комфорті. Також пікетувальники повідомили, до них вийшли представники мерії і пообіцяли, що найближчим часом відремонтують школу та вирішать проблеми із теплом. А от щодо роботи гімназії, уточнили місцеві, відповіді так і не отримали. У нас много школ. Ну вот мы туда перевели детей из-за того, что в четвертой школе мы учились, там очень холодно. И нас опять хотят вернуть в эту же четвертую школу. Это что-то делают городские власти, понимаете? И вот они 3 часа назад вынесли решение сегодня, что гимназия закрыта. Какие причины, нам не объясняют. Изначально было такое, что нам говорили, из гимназии сделают лицей. Будут змины, вы не переживайте. А с сегодняшнего дня, по понятным нам причинам, нам никто ничего не говорит, гимназию закрыли.